наш Львів – це особливе місто. Ну де ще в Україні за 300 років було майже два десятки пивоварень. І на кожній варили пиво по-своєму. Ось ми, наприклад. І сьогодні діємо за старим добрим правилом. Де добра вода, там і пиво вари. А де зварив, тільки там і розливай. З повагою до власних коренів. Старе місто. Львівський розлив – контрольоване походження. Хто п'є, той знає.